13:30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника. ЮА Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Артефакти 9-8 століття до нашої ери та 18-19 нашої ери знайшли археологи Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника в прибережній зоні Дністра. Як каже науковий співробітник музею Ігор Старенький, археологічна розвідка здійснюється в місцях, де впала вода Дністровського водосховища. Зі слів Ігоря Старенького, дослідили два багатошарових поселення, які відносяться до Трипільської, Чорноліської та Черняхівської та Давньоруської культур. Дослідники знайшли чорнолощений черпак пізнього етапу чорноліської культури 9-8 століття до нашої ери, в обробці якого простежуються впливи Фракії та колекції розписного трипільського посуду і фрагменти зооморфної скульптури «Ріг бика». Сьогодні наші кореспонденти планують навідатись на розкопки в Кам'янець-Подільському районі. І в наших вечірніх випусках новин ми дізнаємось подробиці про артефакти. 100 мільйонів гривень витратили цього року на будівництво палацу спорту у Хмельницькому. Про це каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. В цьому році ми освоїли державну субвенцію 54 мільйони, також було надано нам ще державну субвенцію 27 мільйонів, яка фактично вже майже вся надійшла в цьому році, залишилась тільки за грудень частину, яка має надійти найближчими днями. Також ми освоюємо кошти з міського бюджету, які були виділені для будівництва. На даний час з державного бюджету має бути в цьому році 81 мільйон, а з міського бюджету десь близько 20 мільйонів. Що зроблено за ці кошти та коли планують завершити будівництво палацу спорту у Хмельницькому, дізнавалась моя колега Леся Боровець. Подробиці вона розповість у наших наступних випусках новин. 35,5 мільйонів гривень освітньої субвенції отримає Хмельницька область. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, який звертався до уряду з проханням збільшити освітню субвенцію та удосконалити принципи її розподілу, розповідає, Кабмін перерозподілив 2 мільярди гривень місцевим бюджетам на фінансування освіти. Ці гроші передбачалися для освітньої субвенції Луганської та Донецької областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. Хмельницька область отримає 35 мільйонів 534 тисячі гривень, за які мають купити шкільні автобуси. За 21 мільйон 640 тисяч закуплять шкільний транспорт для дітей із особливими освітніми потребами. За 13 мільйонів 300 тисяч планують придбати харчоблоки для їдалень закладів загальної середньої освіти. За 500 тисяч гривень закуплять обладнання для спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів, в яких навчаються діти з інвалідністю позору і слуху. Олександр Слобожан додає, освітню субвенцію обласні адміністрації мають розподілити в першому кварталі 2020 року. Скрипалька з Хмельницького, заслужена артистка України Майя Онищук, презентує сьогодні в обласній філармонії спільну програму разом з козаками Поділля. Участь у концерті беруть дитяча студія ансамблю і оркестр. У нас буде програма балет і скрипка. Тобто ми поєднали дві енергії – танцю і запальну феєрію скрипки. Тому буде різнобарв'я танців України, різних регіонів, не тільки Поділля. І так само будуть мелодії не тільки українські, а й румунські, молдавські, угорські, тому що у нас на Україні теж живуть ці національності. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.